Є традиційна ініціатива благодійного фонду Дмитра Фірташа, який за свої кошти встановлює ковзанку і е, роздає пряники. Жодних фінансових стосунків у нас з, скажімо так, з фондом Фірташа немає. Якщо є інший спонсор, меценат, який готовий профінансувати це, ми з задоволенням розглянемо цю пропозицію. Е, Якщо хтось вважає, що це, якби, ну, це неправильні пряники, чи неправильна ковзанка, і нею можна просто не користуватися, я думаю. А на сьогоднішній день є статистика, що ковзанкою користується близько там, 20 тисяч чоловік, ну, в основному дітей. Вони звернулися, вони виявили бажання, чому ми маємо заперечувати, будь ласка. Ні будиночок, ні ковзанка, ні інші будиночки не передані міській раді. Це не наше майно. Якби було наше майно, я думаю, що ми б знайшли можливість. Але закупити, так скажімо так, ту же ковзанку, ну, на сьогоднішній день є інше завдання.